За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, спокон віку Прометея та море карає, щодень Божий добрі ребра серце розбиває, розбиває, та й не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сидить, не вигоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. До підписання меморандуму просимо. На мові не російській, тому для нас то, я думаю, треба ще похлопати, бо це така Мы подписывали договор о мире, президент Масхадов и президент Ельцин. Я участвовал в этом мероприятии. Тогда мы подписали на русском и на чеченском языке договор. Но договор с Россией это не стоит той бумаги. Но я уверен, что наш договор, он имеет большую перспективу. Спасибо большое. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики. В 2004 году, когда у нас была война, было решение областного совета о поддержке чеченского народа, оно у нас есть как бы. Это городской совет, это его как бы функция, да. Ну, произошло в 96 году. Еще с Шахаром Дудаевым начинал, и последний, который остается в Столбе, был Абхана, это госминистр нашего правительства. Я, в принципе, я практически все время находился здесь. И я очень рад, что у нас появилась возможность встретиться с вами. І тот проєкт меморандуму, який ми підготовили. Дякую за можливість, я скажу, дуже такого суспільно-політичного правильного рішення в вигляді меморандуму. То у нас є Олег Ігорович Петькевич, наш депутат, я Юра, мой коллега депутат, и наши взаимоотношения, и того, что мы делаем сегодня. Потому что у нас один враг, и мы должны все делать для того, чтобы победить. Боремся не только за землю, а за нашу культуру, за наши обычаи, поэтому это для нас тоже важно. Договор о мире, подписанный в 1997 году между двумя президентами Арсланом Асадовым и Ельциным, был тоже в одном экземпляре на русском, а второй экземпляр на чеченском. Просто один пример приведу, когда мы подписывали договор о мире в Кремле, в Москве. Ельцин прочитал русский язык, на самом деле, что есть такой, с другими народностями, есть общий язык, на котором мы можем общаться и договариваться и на территории Украины, и не знаем, что там происходит. То же самое. Чечня находится под оккупацией, этот оккупационный режим только отстоит свою независимую победу. Победа Украины в России, это будет означать победа многих. В 8 году Грузия была, 14 году Украина. И, конечно, если бы сегодня их не остановили здесь. Если Украина не будет держать войну, то она будет
пойдет туда. Кавказскую войну, 25 лет чеченцы воевали, и потом как бы необходимо было, чтобы нация целиком исчезла, сгруппировалась. И выработался такой иммунитет самосохранения. На самом деле мы сегодня и дома, если взять в целом мире, мы никогда не были так сильны, как сейчас. Каждый год рождается 15-20 тысяч детей. По маленькому графику приглашаем в зал. Мы даем записывать. Запись я не Сюда, сюда, сюда. Сейчас мы записываем. Дякую, професор. Відбувається в Львівській обласній раді. Дякую усім, хто приїхав, представники, в першу чергу, інших обласних рад. А ще більш важливо, і за це дякуємо, що справжні герої з Ічкерії сьогодні продовжують боротьбу Збройних сил України. Я готовился к этой встрече, подготовил доклады на русском языке, на английском языке. А когда увидел вас, вот эту атмосферу, я думаю, что я не буду сейчас отвлекаться на свой доклад, на свой спич, который я подготовил с разъяснением, что такое империя и сущность российской и вообще империи. Поэтому я хочу высказать свое ощущение как свидетель многих событий, как человек, который знает нашу общую историю, историю Украины, украинцев и Чечни, чеченцев. Мы все пережили этапы колонизации наших стран, наших народов. Это мы уже все знаем. А что может способствовать тому, чтобы мы вышли из этой ситуации и стали свободными, независимыми странами и нациями? Это то, что начали делать мы в 1994 году, и это то, что делает Украина сегодня, начиная с 2014 года. Возможно, какой-то этап украинцы пропустили, не сделали то, что должны были сделать, чтобы укрепить суверенитет, государственный суверенитет, национальный суверенитет. 25 лет прошло на то, чтобы следовать обхаживанием России этой страны. Россия обхаживала Украину, потому что они понимали, если не будет Украины в составе вот этой империи, то империя перестанет существовать. А для того, чтобы возобновить и восстановить былую Российскую империю, в последующем она была переименована в Советскую империю, и так называемая псевдодемократическая Российская империя была вынуждена начать с нас. На самом деле Чеченская республика Ичкерия, она стала свободным, независимым еще в бытность СССР. В 90-е годы, когда были приняты законы в апреле месяце, уравнивающие союзные республики с автономными республиками, и на основе этих законов и Украина провозгласила свою независимость, декларацию о государственном суверенитете. Сама Россия сделала это. И Чеченская республика тоже приняла декларацию о государственном суверенитете, основываясь на той правовой основе, которая была заложена в советский период. Мы знаем, в международных отношениях существует два принципа. Принцип территориальной целостности и принцип права народов на самоопределение. И
Организации Объединенных Наций часто говорят о том, что эти два принципа идут в противоречии. Это неправда, они не идут в противоречии, когда следуешь законам и внутренним законодательством, которые не противоречат международным принципам и нормам. Вот этот случай был как раз у нас. Внутреннее законодательство того государства, Союза Советских Социалистических Республик, сделал так, чтобы мы стали и приняли декларацию о государственном суверенитете. Я был свидетелем этих событий, так же, как многие присутствующие здесь, наверное, тоже помнят это. Я был свидетелем, когда принималась декларация о государственном суверенитете Чечено-Ингушской Республики. Это происходило под давлением центра. Установка была привести внутреннее законодательство в соответствии с центральным законодательством. То есть нужно было избавиться от клише Чечено-Ингушская автономная советская социалистическая республика. С принятием этой декларации Чечено-Ингушская республика освободилась от этих клише и стала равнозначным союзным субъектом того государства. И мы в 1991 году наравне с Украиной, с Россией, с Грузией и с другими странами готовились подписать новый Огаревский союзный договор. Наша делегация находилась в Москве. Но так тогда известная ГКЧП прервала это мероприятие, это событие. И после этого, через некоторое время, СССР распался. И мы стали, на самом деле, одним из свободных демократических государств. Чечено-Ингушская республика отделилась на основе декларации всех депутатов уровня. Они приняли решение создать республику в составе Российской Федерации. Этот факт был признан и тогдашним СССР, и тогдашним руководством России. Я не буду сейчас останавливаться, и почему я провел вот этот экскурс. Россия свою Конституцию приняла на год позже, чем Чеченская республика. Мы свою Конституцию приняли в 1992 году. Россия приняла Конституцию в 1993 году. И принимая свою Конституцию, Россия наглым образом вписала Чеченскую республику как субъект Российской Федерации. Сегодня украинцам это очень знакомо. Мы знаем, как проводятся референдумы и как включаются целые регионы в состав Российской Федерации, что и было сделано несколько лет назад. Сегодня это вам понятно, но тогда, к большому сожалению, не все понимали, что происходит в России и что делают чеченцы. Мы пытались тогда спасти всех нас, но, к большому сожалению, мы были оставлены один на один с этим монстром. Но я буду не до конца честен, если я не скажу, что единственная страна, единственная нация, скажем так, не страна, единственная нация, которые пришли нам на помощь, это были украинцы. И мы об этом помним, и мы никогда это не забудем. Да, их было немного, но они были. Точно так же в свое время, как в 30-е годы, в период Голодомора, как украинские женщины отправляли детей в сторону Кавказа, в сторону Чеченской республики и говорили: вы там найдете спасение. Многие пришли туда. И сегодня в наших селах очень много украинцев. Да, они говорят на чеченском, да, они приняли ислам, они исповедуют религию, но это украинцы, и мы знаем это. И поэтому, когда началась трагедия Украины, первыми, кто пришел на помощь украинцам, это были чеченцы в 2014 году. И по сей день сегодня чеченцы находятся здесь и вместе с вами отстаивают нашу общую свободу. Я это подчеркиваю, нашу общую свободу. Только победа Украины – это залог гарантии и деоккупации нашей страны, и свободы чеченского народа, и не только чеченского, а всего Кавказа. Так как наш круглый стол обозначен в свете событий на Кавказе, я должен сказать, что именно из-за войны в Украине многое изменилось и в кавказских регионах. В 2023 году мы провели третий съезд народов Северного Кавказа. Это происходило в Брюсселе, в Европарламенте. И мы создали комитет по восстановлению северокавказских государств.
На чем мы базировались? И опять-таки, как складывается ситуация в истории наших двух народов. 2018 год, я только что говорил вашим коллегам, я нашел, в 2018 году было, оказывается, подготовлен проект соглашения между Горской республикой, которая после развала Царской империи восстановила свою государственность, и Народной республикой Украины о взаимодействии. Они не успели, упразднили и разрушили и Украинскую Народную республику, и в последующем Горскую республику. Но сегодня мы в 22 году снова вернулись к этому. Сегодня вооруженные структуры Чеченской республики Ичкерия и вооруженные структуры Украины подписали соглашение о совместном отражении российской агрессии, о создании силовых структур вооруженных сил Чеченской республики Ичкерия в Украине. И это сегодня работает. И поэтому я уверен в том, что до тех пор, пока мы помним себя и помним свою историю, у нас есть будущее. Как только мы забудем и свою историю, и прошлое, и какой ценой нам и нашим предкам удавалось сохраниться как этнос, мы потеряем все. Но благодаря вашим предкам, благодаря нашим предкам, украинцы очень хорошо помнят свою историю. Украинцы помнят, кто они такие. И точно так же и чеченцы помнят. И я уверен в том, что вот то, что мы сегодня закладываем здесь, и для освобождения других колонизированных народов России, оно будет иметь развитие, и оно будет иметь последствия. Я в этом абсолютно уверен. Я глубоко благодарен руководству областной рады, глубоко благодарен и все исполнительные структуры Украины, которые сегодня очень жестко выдерживают вот этот натиск. И вы не одни сегодня, украинцы, вы не одни. Сегодня право за вами, правда за вами. И все вышли на вашей стороне. И я уверен, что мы в этой войне победим и отстоим и нашу, и вашу свободу, и не только нашу с вашей, и весь свободу всего цивилизованного мира. Спасибо вам, дорогие, спасибо за то, что вы есть, спасибо за то, что вы продолжаете борьбу. И знайте, мы с вами до конца пойдем. Иншаллах. Слава Україні! Свободу Ічкерії! Дякую. Колеги-депутати, народні депутати, науковці, громадські політичні діячі, воїни та журналісти. Слава Україні! Мільйон перший Джохар Дудаєв. На її вкладинці є слова першого президента Ічкерії. Відповідно, Росія згине, коли зійде українське сонце. Московським чоботом, але ніколи не скоротилися. Розгон Росії – це не кінець світу, це початок нового світу. Війни, яка до Ічкерії прийшла в 90-х роках. Тоді українські добровольці наші стояли поруч з чеченцями, бо вони розуміли, якщо не спинити Москву, там вона прийде і сюди, і знову. І вони мали рацію, вона прийшла. Для мене дуже символічно, що ми зустрілись переддень 1 листопада. Відповідно, цього дня Україна відзначатиме річницю листопадового чину. Шановний Юрій Юрійович, шановні наші гості, міжнародний листів, це дуже добре. Хоче ще більше звернути увагу і працювати ті чи інші заходи, які об'єднають, які покажуть ідентичність, які покажуть самобутність. Відразу говорилося про те, що наша незалежність має розглядатися в ширшому контексті боротьби інших планових народів. Як історик знає, що в 1943 році це гасло вже втілювалося в життя, коли на Волині під контролем Української повстанської армії проводилася конференція планових народів. Геноцид, який вчинили росіяни проти чеченського народу. На жаль, ті із депутатів, яка розуміє, що підтримка планових народів Росії, що переформатування Російської імперії – це стратегія перемоги України. Подякувати тим представникам Чеченської республіки Ічкерія, які пліч-опліч з силами оборони захищають нашу рідну землю в різних регіонах України. Буквально одна минута, пока Мария и Ярослав здесь. Я забыл сказать, что первыми, кто признал нашу территорию оккупированной, это была снова Украина, это была Верховная Рада, за что я глубоко признателен всем депутатам Верховной Рады. Это огромное событие, и 1 ноября в Киеве пройдет международная конференция, посвященная к 3-й годовщине с участием европейских политиков. Еще раз огромное спасибо и приглашаю всех на нашу конференцию в Киев. Спасибо, Мария, спасибо, Ярослав.
Увидимся в Києві. Шановний пане Хмель, шановні наші чеченські друзі, шановні організатори, дякую за запрошення, дякую за те, що ви тут у Львові про це говорите. Була АБН на території, яку пропонувала під організацію українських націоналістів. Пізніше АБН перетворився в АБН ширший, як політичний рух, який об'єднав всі антикомуністичні рухи, антитоталітарні. Коли ми про це говоримо європейцям, от ми зараз повернувши до ми говорили про жодного чеченця, не бувши китайстанця, які будуть боротьбу ще з першої чеченської війни не видали. Пане Хмель, я знаю, що ви будете мати зустріч із спікером Русланом Стефанчуком. Це не буде втручання в наші внутрішні справи, якщо ви скажете, що ви також чекаєте прийняття цього закону, який дозволить Україні... Є напрацьований зараз проект заяви, звернення Львівської обласної ради, ну а перед тим, я сподіваюся на вашу підтримку, нашого сьогоднішнього заходу до Верховної Ради України щодо пришвидшення прийняття напрацьованого законопроекту. Росія зберігає свої дальшим кордонам, це лише питання часу, коли Росія повернеться з новою агресією. І вже тоді ми почали думати, як досягти цього сталого миру. А сталий мир можливий лише у випадку розвалу Росії. Згодом це все структурувалося, виникли різні структури, організації, я і член управління громадської організації «Деколонізація», а також організатором форуму вільних народів Пост-Росії. Ми активно співпрацюємо і саме комунікуємо, проводимо нашу роботу з антиімперським блоком народів, які роблять просто величезну роботу у цьому напрямку. Тому дякую, колега. Одним з основних напрямків нашої роботи це є донести до Заходу необхідність тези про розвал Росії. Коли ми говоримо на Заході цю тезу, зрозуміло, всі зразу обертаються, всі бояться навіть цієї фрази. Тобто це в нас слово табу, яке не можна говорити, тому ми користуємося іншим словом, яке ми називаємо деколонізація. Ви боїтеся на Заході розвалу Росії? Окей. А як же ж на рахунок прав людей, прав народів за своє самовизначення? Ці тези сприймаються зовсім по-іншому. В рамках реалізації форуму вільних народів Пост-Росії ми провели вже майже 20 таких форумів в різних столицях Європи, в тому числі включно з вельмишановним паном Ахмедом Закаєвим, де ми приїжджаємо з представниками поневолених народів в столиці країн. І це не є українці, це не є представники будь-якого іншого народу, там поляки чи литовці, які говорять про необхідність деколонізації Росії. Це є представники конкретних народів – Башкортостану, Ічкерії, Бурятії, Республіка Саха, які говорять, ми представники цього народу, ми хочемо бути незалежними. І ці тези зовсім по-іншому сприймаються. І я вам скажу, що якщо на початку наших розмов наше сприйняття було таке доволі, я б сказав, навіть табуйовані такі розмови про деколонізацію Росії. Тобто в нас були випадки, коли ми зустрічалися з депутатами різних парламентів, потім нас просто вносили в чорні списки, не відповідали на наші повідомлення. На наші заходи спочатку приходили по 10-20 людей в різних конференц-залах, невеличких готелях. Крайні 5-7 форумів ми проводили безпосередньо в парламентах країн. До нас приходять вже не десятки, до нас приходять вже 100-200 людей на кожен захід. Інтерес до цієї теми зростає. І за цей доволі такий короткий період ми досягли ключового. Ми змістили тему деколонізації Росії з табуйованої на Заході. Можливо, вона ще не є мейнстрімова, але вона вже помаленьку рухається від табуйованої через маргіналізованою і помаленьку рухається до мейнстрімової. В нас вже є декілька рішень Парламентської асамблеї Ради Європи, Європарламенту, Парламентської асамблеї ОБСЄ, де включено слово деколонізація. Тобто цей термін вже поступово входить в міжнародне право і цим терміном активно користуються. І тепер, власне, вже декілька разів ми сьогодні говорили про законопроект з 11402 про засади державної політики стосовно поневолених народів. Чому він важливий? Бо на початку нашої діяльності ми намагалися так, щоб, скажімо, Україна не світилася за цим питанням, що ніби Україна до цього не причетна. Потім ми зрозуміли, що Україна, яка сьогодні перебуває на вістрі боротьби за вільний світ, має брати лідерство в цьому питанні. Хтось має цей рух очолити. І хто, як не Україна, повинен сьогодні боротися за вільний світ і за свободу поневолених народів Росії. Тому ми активно працюємо з парламентом. Ми співпрацюємо з ТСК Верховної Ради
до народних депутатів. Ми надзвичайно вдячні депутатам зі Львова, Володимиру В'ятровичу, Ярославу Юрчишину, які роблять колосальну роботу, Марія Мезенцева, яка зараз очолила цей процес. При цій ТСК створена група експертів, провідних юристів-міжнародників, які напрацювали, які включились на напрацювання цього законопроекту. Тобто це не є просто політична декларація, це є максимально якісний напрацьований законопроект. Так, він поки що є рамковий, але його прийняття дозволить рухатись далі. Тому я сподіваюся, що за підсумками сьогоднішньої зустрічі ми приймемо звернення до Верховної Ради. Сподіваюся, що це буде аналогічне звернення приймуть інші регіональні і місцеві ради, і цей законопроект буде прийнятий, і спільно ми зможемо боротися за свободу України, суверенної, незалежної, територіально цілісної України і свободу поневолених народів так званої Російської Федерації. Дякую за увагу. Дякуємо, пане Тарасе. Ми подумаємо. В Украине, в государстве, которое ведет борьбу против империи зла. Государство дагестанцев, ингушей для нас не безразлично. Сегодня приветствуем режим Иванишвили, но скоро с этим все будет окончено. Всего наилучшего. Мы сегодня должны чувствовать украинцев. Я украинец, потому что борюсь против российского зла. Новое содружество. Грузия, Украина, Северный Кавказ. И в бассейне Черного моря наступит долгожданный мир. Пан Ахмед Закаєв сказав такі слова: поки ми пам'ятаємо свою історію, у нас є майбутнє. На цю тему я написав таку книжку, яка має безпосереднє відношення до народів Кавказу. Вбивство нації, російський геноцид черкесів. Її історія почалася в 72-му році. Я служив на флоті і потрапив в батальйон по так званому уборці урожаю. Це батальйон, сформований з Біломорської військово-морської бази. Там я був диспетчером. Наш батальйон потрапив на Кубань, в Адигейську автономну область. Ми знаходилися в селі Блечепсіль, Адигейське село. Всі адигейці, сусіднє село, Дніпровка, а біля нього Сергіївка. В обидвох селах одні українці, говорять українською мовою, але в школах вчаться російською мовою. Ворожнеча між адигейцями і українцями з Сергіївки і Дніпровки величезна, просто ненавидять. Я вперше побачив це на свої очі. Я зрозумів, що це таке Кубань. Це не є Україна, це є завойована Росією земля черкеського народу, куди переселили мільйони українців. З Кубані наш батальйон перевели на Алтай. І на Алтаї я потрапив в село, яке називається Бобровка. В Бобровці одні українці. Ви передплачували газету, всі українські газети, а особливо «Перець». Але в школі вчилися російською мовою. І від тих подій я зрозумів, що Україна на протязі багатьох віків використовувалася Російською імперією для свого посилення і для переселення людей. З того часу я почав збирати матеріали про те, як українці відправляли за кордон. І от через 50 років вийшла ця книжка. В цій книжці, до речі, коли вона вийшла в Україні не було жодної статті наукової, підкреслюю, жодної статті про трагедію черкеського народу. Росіяни за 120 років знищили понад 6 мільйонів черкесів. Черкесія – це була найбільша країна
Кавказу. І якраз на території Черкесії зараз є Краснодарський край, куди переселено було більше 1 мільйона українців, Ставропольський край, куди теж було переселено багато українців. До речі, Михайла Горбачова діди і по батькові, і по материній лінії були переселені в Ставропольський край. І всі вони українці. Горбачов писав про те, що вони в сім'ї розмовляли українською мовою. Він російською почав говорити в 7-річному віці, коли пішов в школу. І Горбачов неодноразово співав пісні українські, по телебаченню показували. Я не буду говорити багато про ту книжку, але в цій книжці описано трагедія черкеського народу. І тут же ж написано дуже багато про чеченців, бо вони разом воювали. І в них один національний герой – Шаміль, герой і чеченців, і черкесів. Черкеси, зараз діаспора черкесів за кордоном більша, ніж на своїй історичній батьківщині. За кордоном черкесів проживає понад 6 мільйонів, а в Кабардино-Балкарії і Адигеї проживає якихось там 600 з чимось тисяч. Мені вже показують, що я забагато говорю, хто зацікавиться, то прошу, прочитайте і пам'ятайте, що Кубань – це не Україна, це знищена Російською імперією земля, коли переселили сотні тисяч або понад 1 мільйон українців. Дякуємо. Дуже сподіваюся, що співпраця між Львівською обласною радою та урядом Республіки Ічкерія, чеченським урядом, справжнім чеченським урядом, буде конструктивною. Ми будемо проводити спільні заходи і в сфері національної пам'яті, в сфері культури, в сфері освіти, і будемо спільно боротися за те, щоб подолати нашого спільного ворога. Я дуже сподіваюся, що дякуючи реалізації цього меморандуму, ми ближчим часом зможемо вітати незалежність Чеченської Республіки. Слава Україні! Хай живе незалежна Чеченська Республіка! Унікальна подія в часи буремні, тоді часи, 43-й рік, боротьба української повстанської армії з більшовиками, з НКВДистами, і в цьому населеному пункті проходить конференція за участі 13 народів, поневолених народів тоді більшовиками. Так само Україну представляли Клим Савур, Дмитро Клячківський, командир армії УПА. І так само на конференції завітав безпосередньо головнокомандувач Роман Шухевич. Було прийнято ряд важливих рішень щодо посилення співпраці з усіма окупованими народами. І так само було прийнято відозву до усіх народів, щоб вони вставали в цю боротьбу. Власне кажучи, на ідеях цієї конференції і був створений антибільшовицький блок народів, який зараз має назву Антиімперський блок народів. І ми сьогодні чули і керівництво, яку велику роботу вони проводять. В чому історична паралель? В тому, що вже тоді наші герої, воїни Української повстанської армії зрозуміли, що одні самі їм буде дуже важко перемогти цю величезну імперію і цього складного ворога. І вже тоді вони закликали до співпраці всіх, хто опинився під ярмом Росії. І так само і зараз. Дуже добре, що ми сьогодні зустрічаємося з нашими представниками з Республіки Ічкерія. Ми повинні підготувати відозву від нашої конференції до усіх окупованих народів, щоб вони ставали до боротьби проти окупації. Адже тільки так можна перемогти ворога. Я хотів би дуже подякувати нашим чеченським друзям, тому що, як зазначив пан Ахмед, дійсно, вони завжди перші допомагають нам, якщо в нас трапляється якась біда чи
війна. І так само і ми, зокрема, я хотів би сказати, що я є з Рівного і дуже добре знав командира Олександра Музичка на прізвисько Сашко Білий, якщо ви знаєте. Він так само тоді якби уособлює ту боротьбу, яку українці надали допомогу в ті часи, в 90-ті роки, чеченському народу. Тому разом до перемоги і разом зламаємо московського ворога. Слава Україні! Слава Ічкерії! В минулому році антиімперський блок народів разом з своїми партнерами проводив в Києві також цікавий круглий стіл, і його назва була «Україна як Рамштайн для подеволених народів». Ми розпочали вже цей процес. Я вважаю, що те, що робить зараз АБН, це найважливішим є той проєкт університету вільних народів. Чому? Тому що завжди, коли трапляється вікно можливостей створити державу, важливо, щоб були потрібні люди, в потрібний час, з потрібними знаннями. Якщо такі люди є, щось почне робитися і щось обов'язково буде. От вони оце от роблять. Але є ще одна річ, яку потрібно, як мені здається, враховувати в своїй роботі на майбутнє, це те, що процес не завжди йде так, як ми собі в своїх романтичних мріях будуємо. Революції роблять романтики. Але потім, коли починається державна робота, приходять шкурники і роблять це по-своєму, для своїх шкурних інтересів. І тому я вважаю, що ота Російська імперія, яку зараз ми маємо, вона буде, скоріш за все, розпадатися за принципом розпаду імперії Олександра Македонського, так найбільш такий класичний приклад, коли сатрапи захопили владу на своїх територіях, зробили незалежні держави, сказали, що їм там до центру не треба нічого мати спільного, і так буде з Російською імперією. І це ми бачили знову ж таки, ми свого часу це бачили при розпаді Радянського Союзу. Ну, прийшли до влади місцеві шкурники, місцева партноменклатура, навіть наша українська партноменклатура не хотіла підписувати союзний договір, бо вони хотіли більше мати грошей. От. І тому відбувся потім путч і це все інше. От. А що говорити про інші держави? А, наприклад, той же Назарбаєв, ну, функціонер, партійний функціонер, але ж зробив державу націоналістичну і засудив росіян в Семипалатинську, які пробували сепаратизмом російським займатися. І так само буде в цій Росії. Проблема в тому, що Росія все одно розпадеться з економічних, я сподіваюся, причин. І тоді, коли ослабне оця хватка силового апарату, тоді потрібні люди в потрібний час, і цим людям доведеться домовлятися з місцевою шкурною елітою для того, щоб не зарубати можливість створення своєї держави. От тоді, коли ті держави устояться, тоді всередині тих держав можна буде пробувати змінювати щось так, щоб там стали націоналістичні, справжні націоналістичні уряди. Але якщо це робити так, що ні, це погані люди, ми з цими людьми спільної держави будувати не будемо, прийде Росія, ми ж знаємо, це в них записано в їхньому підручнику КГБ. Прийде Росія, стане на одну із цих сторін, втрутиться в їхню внутрішню боротьбу і з допомогою тої сторони, на якій вони будуть стояти, захоплять цю державу, назад будуть відтворювати імперію. Нам цього не потрібно. Нам потрібно, щоб Росія розпалася. Я особисто переконаний, що вона розпадеться, і всім вам бажаю жити в тому світі, в якому Росії не буде. Дякую. Дякую, пане. На нашу думку, що якщо будуть люди, які є представники своїх націй, будуть боротися за незалежність своїх народів, то та Росія дійсно стане тою великою, маленькою країною. Можливо, вона буде якось і залишена якомусь колонією,
А нам дійсно було в цей час важкий жити в період змін, в період війни. Маємо надію, що все-таки ми резолюцію привеземо Тернопільську обласну раду для обговорення і маємо надію і впевненість в тому, що Москва впаде. Слава Україні! Найбільш важливіше ці всі моменти, які ми обговорюємо, дійсно перевести саме в практичну площину. І щоб ця тема, яку ми сьогодні обговорюємо, ліквідація Російської імперії, за межі круглих столів вийшла і стала державною політикою України і всіх поневолених народів, які є сьогодні. І я думаю, що крім цієї резолюції, нам дійсно важливо звернути увагу на ті думки, які сьогодні висловлювали і Олег Медунеця, і Юрко Сиротюк, і, можливо, навіть і десь додати в резолюцію круглого столу. Знаєте, питання дійсно сьогодні звучали в якій площині. Що до 2014 року фактично такими думками не задавався, на жаль, ніхто. Але, як показує історія, ми сьогодні всі повинні чітко зрозуміти, що скільки буде існувати Російська імперія, стільки буде загроза Україні і іншим народам, які десь наближено межують з імперією чи перебували свого часу. І тому дійсно в міжнародному плані наша держава повинна працювати і з тими урядами, які є сьогодні десь в екзилі, але разом із тими країнами, які вже були колись в окупації, були поневоленими. Це і країни Балтії, це і Польща, Чехія, і інші країни. Тому що, знаючи урок історії, який Росія час від часу дає, ми повинні розуміти, що це надзвичайно важливо. А у нас в Україні, крім того, розумієте, є який, знову ж таки, такий момент – повернутися в кордони 91-го року і знову це все забути. Я думаю, що для цього, от є сьогодні були депутати підключені Верховної Ради, які якби розуміють цю проблематику, цю суть, і вона, я думаю, все рівно в нас недостатньо ще в Україні розвивається, тому що коли ми з вами можемо говорити про те, що українська нація визнає цю проблему. Я думаю, тоді, коли кожен українець буде задумуватися, не тільки ми за круглим столом, а що для того треба? Для того треба, я переконаний, щоб на державному рівні мінялася і наша освітня політика, щоб у нас Міністерство нашої освіти не бавилося в те, чи потрібно такий предмет, як історія України, чи його інтегрувати. Тому я думаю, що тільки тоді, коли кожен учень, який буде закінчувати в нас школу, і після курсу історії України він буде чітко знати, хто є ворогом його нації і що йому робити в майбутньому, щоб не допустити воєн. А з курсу всесвітньої історії, якраз, я думаю, тут і має проходити такою важливою ниткою та ідея, що якраз не тільки Україна, а інші є народи, які поневолені Російською імперією, і як разом, гуртом можна цього монстра стримувати або взагалі його ліквідувати. Тому я думаю, що якщо сьогоднішня резолюція круглого столу десь виллється в звернення Львівської обласної ради до Верховної Ради, президента, Кабінету міністрів, то я думаю, що ми, Волинська обласна рада, будемо проводити роботу, щоб підтримати таке звернення обов'язково. Ну і користуючись також нагодою, запрошую всіх на Волинь, приїжджайте і до нас на різноманітні заходи, круглі столи, в тому числі наші гості з Республіки Ичкерия. Дякую. Здесь выложены экспозиции, которые мы проводили в Европе. Я хочу их оставить для вашей областной. И другая книга.
В результате двух войн на самом деле в Чечне было убито более 300 тысяч гражданского населения. 42 тысячи из них дети. И вот мы издали книгу на двух языках, на английском и будет издана и на украинском языке сейчас в ближайшее время. Вот эти вот, когда сидеют дети. Вот здесь изложены факты тех преступлений, которые были совершены на территории Чеченской Республики. Вам еще раз огромное спасибо всем. Стане правда, стане воля, і тобі одному. Помоляться всі язики, во віки і віки. А поки що тишуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. І вам слава, сині гори, кривою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. А поки що мої думи, моє люте горе, сіятиму, нехай ростуть, та й з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе, братньою сльозою. Ти їх, друже,